Зранку 9 березня на перехресті вулиць Полуботка та Гончої зіткнулися Volkswagen Бора та ВАЗ-2106. Двоє людей травмувалося, їх ушпиталили. У результаті зіткнення ВАЗ заїхав на пішохідну зону біля магазину «Медтехніка», а Volkswagen зачепив стійку пішохідного світлофора. Щоб все було відшкодовано. Я не знаю, вже, що там не вистачає, там вже постійно б'ються машини, світлофор працює, все нормально. Комунальне підприємство «Місць світло» має провести відповідні обстеження та визначитися із сумою збитку. Відповідне доручення отримав його керівник на оперативній нараді у вівторок. Поліція склала протокол дорожньо-транспортної пригоди. Далі все буде йти за процедурою.